Кілька тижнів тому у Свалявську районну центральну лікарню за ініціативи місцевих підприємців передали апарат ШВЛ. Тоді дали обіцянку подарувати ще одне дуже важливе обладнання – газовий аналізатор. І вже сьогодні свого слова дотрималися. Зараз лікарі будуть вже робити точніші аналізи для того, щоб допомогти нашій громаді лікувати хворих на ковід. Цього апарату в лікарні дійсно не було. І скажу більше, що таких апаратів в нашій області нема. Це дуже актуальне питання на даному етапі, тому що всі навіть ковідні хворі повинні проходити обстеження на газових аналізаторах. Це нам дасть можливість законтрактуватися з Національною службою здоров'я по пакету надання пацієнтам ковідної допомоги. Це обладнання унікальне, адже на ціле Закарпаття їх є всього кілька штук. Аналогу такому апаратуру може на області 1-2 апарати такі знаходяться. По районних лікарнях немає таких аналізаторів. Тобто це сучасний аналізатор, який не лише дає газові параметри, а й електролітний баланс крові. Тому він дуже актуальний на сьогодення і буде об'єктивно показувати ситуацію по і тактиці лікування хворих реанімаційних відділень. Він буде дуже прекрасним нас в допомаганні діагностиці і лікування хворих застосовую того апарата. Нам відбора, вам дякую. Населення буде теж повідомо. Рада вам. Зараз то буде для них. Вартість такого апарату більше 200 тисяч гривень. Він не дешевий апарат, він професійний. Кошти не маленькі, це 208 тисяч гривень було складено нами підприємцями. І слава Богу, то, що пообіцяли, то й зробили. Купували в Києві професійної компанії, яка займається завезенням цього обладнання, такої як ШВЛ, ці всі апарати. Тепер за допомогою газового аналізатора лікарі зможуть не гаючи часу перевести на штучну вентиляцію легень пацієнтів, які цього потребують, а також оперативно відключити пацієнта від апарата ШВЛ відповідно до показів. Цей апарат дозволить у відділенні реанімації здійснювати постійний контроль за рівнем кисню та вуглекислого газу у крові пацієнтів при важких станах. Хочу відмітити, що такого аналізатора крові немає в жодній районній лікарні Закарпатської області. Тому велика подяка Юрію Гризі, Олександру Салію, Володимиру Суботовському і Андрію Голеці. Щиро дякую.